Оксана Галицька, яка мешкає в одному з будинків, показує нам генеральний план ремонту дворів на вулиці Степана Бандери, 15, 17, 19. Каже, проти того, щоб у дворі збільшували місця для парковки авто. Десь там чуть-чуть зеленої зони, якісь лавочки, ну щось якось воно так. Але тут саме те, що мені не дуже подобається, що це сквозна дорога. Дорога заїзд звідси, через ці двори і виїзд там. То ваших побажань не врахували чи врахували? Абсолютно, ні, ніхто нічого не враховував. Зінаїда Мельник і Світлана Опанасенко кажуть, що до плану ремонту представники департаменту житлово-комунального господарства Луцька із мешканцями цих будинків не радилися. Вони прийшли вже з готовим планом, розумієте? Наперед. Вони не питалися ні в кого, ніяких думок. Вони прийшли план, повісили на двері, розказали, як буде, і все. Перед тим, як розпочинати ці роботи, ми провели зустрічі з мешканцями, тобто врахували всі їхні побажання. На 15-му будинку люди попросили розширити їм парковку під парковку місця, а біля 17-го будинку, відповідно, мешканці попросили змінити трошки конфігурацію самих тротуарів, ну, в порівнянні з тим, як було. Зі слів Георгія Літвінюка, декотрих мешканців влаштовує збільшення паркомість. Чоловік живе у будинку на вулиці Степана Бандери, 15. Говорить, за роки без ремонту асфальт у дворі майже зліз. Постійно стояли калюжі. Ремонту дуже більше 30 років не було. Приїжджають поляки, приїжджають іноземці, центр музей. Волинської ікони. Тож люди те саме, і калюжі стоять. Це що. Приїжджав Кучма, то вони міліція стає до того, щоб не бачили ті калюж. Вартість ремонту, зі слів заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Миколи Осіюка, 2 300 000 гривень. Дані ремонтні роботи розраховані на 2 роки, тобто тендерна процедура закупівлі проведена на 2 роки, але зі слів підрядника, як вони говорять, що вони в цьому році планують зробити і тротуари, і дорожнє покриття. Воно буде не з асфальту, а буде повністю весь дві з бруківки. Вони планують зробити тротуари і проїжджу частину, а вже там дитяче обладнання, лавочки, там місця під контейнера, якісь такі речі вже виконувати в слідуючому році. Поки погода сприяла роботі, каже бригадир підрядної організації Олексій Якубчук. З його слів, працюють другий тиждень. Цей двір доки за місяць ми зробимо. Ми маємо його по кругу робити ще там, з тієї сторони. Це, думаємо, до зими справимося. У дворі, говорить Микола Осіюк, заплановано встановити світлодіодне освітлення. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.